підемо молодички від хати до хати, щирим серцем, добрим людям. Двір в українському стилі з'явився на вулиці Катерининська, 77. Біля воріт на стіні будинку зображений степ, хати, дорога та козак, який п'є каву і читає книгу. Далі можна побачити танцюючу пару в українських народних костюмах. Розписували двір мати і донька Тетяна та Ольга Навроцькі. Кажуть, ескізи наносили наприкінці квітня 2020 року. Повністю ж завершили роботу у вересні того ж року. Якось воно, знаєте, просто народилося. І далі я вже привела сюди Олю, і ми почали фантазувати, щоб то могло бути. Хотілося б показати якомога більше. Щоб коли людина заходить у двір, навіть була така ідея, що з двору, з входу, можна було побачити одразу і вдаль дорогу, і церкву, і козака, а потім далі ще козак і козачку. Тобто все було сплановано не просто так. Це не просто так дорога, а це був змальований зі шматка чумацького шляху, що проходить саме через Одещину. У дворі розташовані 6 житлових квартир. Перед тим, як нанести малюнки на будинки, робочі вирівняли стіни та нанесли на них шпаклівку, розказала ініціаторка розпису Наталія Чайчук. Каже, згодом у подвір'ї планують створити картину-галерею для студентів художньо-графічного факультету Одеського національно-педагогічного університету імені Ушинського. Для студентів зробити виставку робіт, то було щось таке, ну, просто неможливе. А ми б хотіли студентам якраз надати територію, щоб вони могли виставитись. Ксенія Процепова, новини на Суспільному, Одеса.